мають один самий меседж. І цей меседж більш-менш той самий, що пише в 10 заповідей. Не убий, не кради, не чужолож, таке всі інше. Він сказав, що не будь егоїстом. Не перестань бути егоїстом. Дуже важливо є, що християнство чи будь-яка велика релігія, яка є, вона дає ідею солідарності, що ти не можеш сам спастися. Ніхто не може сам спастися. Хто хоче спастися сам, то обов'язково загине. У другому світі, так би до пекла. Спасатися може тільки, якщо ти спасаєш когось іншого. Тобто всі релігії йдуть клей, які склеються в варварське суспільство, певні якісь такі, знаєте, ну, конгломерати, щось інше. Це дуже важливо. Я власне про це кажу. Європа починає цей шлях від темних літів до того, що потім настане пізніше. Цього континенту, який раптом стане, завоює весь світ. Але ключовим моментом є цей. Дуже важливо мені ці тези є, знаєте, робити. Що, перш за все, Русь іде крок в крок з цією загальною зміною. Поява Русі – це те саме, що ми маємо в інших випадках, знаєте, це все. Зверніть увагу, що нове хрещення Русі більш-менш збігається із тими, із їх хрещенням інше. Дуже важливо є, що останні, хто приймають християнство в цьому останні варвари в цьому регіоні, останні, скажімо так, останні погані – це є литовці. І саме тому вони завойовують великі території, бо вони приходять на зміну варягам. Це нові варвари, які найкраще воюють. Тут знову ж таки хочу сказати, що в оцінках варварства я не бачу нічого там, знаєте, поганого чи іншого. Просто кажу, що це так було. Це було правило цієї історії, дуже важливо. Бо починається створення держав через обмеження цього насильства, через ці правила. Знаєте, і литовці останні, які в цьому раді є. Але це загальний процес.